Всім привіт! Зараз піду загляну до своїх кохінхінів. Що вони там поробляють? Ось тут вони у мене на вигули ходять. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, біжать, біжать. Не дуже вам подобається зима, так? Не дуже? А ну-ка. Хочете їсти? Мої курочки хочуть їсти. Так, це можна несу їсти. О, сарки мене почули, вже верещать. Що ти там підганяєш чужих півнів? Молодець! Так, відганяй, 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 мій хороший. Давай, давай, заходь назад. Давай, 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 забігай. Ось прийшов півень дорослий кохінхін. Бачите, в нього ще на шиї не обросло пір'я. Він линяє. Не знаю, що це за кури, які линяють взимку, але у мене в цьому році кохінхіни пізно чомусь линяють. Ну, вони неслися майже аж до зими. Тому в них вийшло, що вони змінювали перо взимку. Ну, зими зараз у нас теплі. Можливо, такий збій у курей. Тому так, напевно, і вийшло. Я цих курей дуже люблю, вони мені подобаються. Чому саме чорного кольору? Ну, так вийшло. Ми взагалі не планували заводити таких курей, чистопородних. Але одного разу поїхали до знайомого, який тримав цього чорного кохінхіна, і в нього ще також була мінорка чорна. Ми їздили по яйця мінорки, і коли прийшли до нього у двір, побачили, що в нього є така краса, як оці кохінхіни. І разом з яйцями мінорки я взяла в нього ще 5 яєць кохінхіна. В результаті з тих яєць вивелися курчата, вивелося на той час щось біля 6 мінорочок і вивелося 3 з 5 яєць кохінхіна. Було 2 чорних і 1 голубого окрасу. Із 2 чорних я залишила півня. Голубого півня я зразу тоді продала в тому самому сезоні. І потім вирішила, що якщо в мене є такий гарний чистокровний півник, треба йому знайти курочок. Потім я довго шукала курочок по нашій області, по нашому району. І рано чи пізно знайшла для того півника курочок чорних, також чистокровних кохінхінів. І з того часу у мене почали вестися ці кури. Після того вже пройшло, напевне, років 6 чи 7. І от так я почала їх розводити. Мені вони подобаються, я періодично змінюю кров, вливаю нову. В тому році вливала нового півня на них. В цьому році вливати не буду, тому що півник буде покривати ще тих курочок, що є. А на молоденьких курочок у мене є інший півник. Вони там заходили, раніше я вам показувала. То інша кров. Ось такі кури. Ось бачите, стоїть 3 курочки дорослих. Ось оце, раз, два, три. І одна молоденька ось курочка прибігла. У цих 2 червоні сережки і гребінчик у дорослих. А от у цієї дорослої такий блідний. Вона, напевно, не несеться. Я так дивлюся, вона ще не перелиняла. Також вона линяє. Ось, бачите, така блідного кольору гребінець. Ви завжди маєте орієнтуватися, несеться курочка чи ні, по кольору її гребінця, голови.
Якщо вона червона, значить курочка несеться або скоро занесеться. Якщо вона блідна, значить вона або хворіє, або в момент неї спячки, тобто формування яєць і, можливо, линьки. Кури чудові, кури спокійні. У них маса плюсів, як для мене. Мінусів в них я не бачу, якщо чесно. Несуться вони гарно, справно. Тому, в принципі, я всім задоволена. Всім можу рекомендувати. Люди, які в мене брали цих курей, також задоволені. Ще ніхто не казав, що кури погані, там, чи погано несуться, чи вмирають, чи ще щось. Тобто, абсолютно нормальні кури, абсолютно продуктивні, гарно розмножуються по минулих роках. Побачимо, як воно буде ще в цьому році, тому що сезон тільки буде ось розпочинатися. Ой-ой, злякалося. Ось це, бачите, на передньому плані старенька курочка, їй вже 1.5 роки, а на задньому молоденька. Молоденькі вже догнали дорослих курочок. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ко-ко. Та заглядай, куди ти там заглядаєш? Заходь грітися, бо тут холодновато. Сьогодні вже зима розпочалася. Вчора, позавчора було ще тепло, була весна, а зараз вже зима. Thank you.